Крутий – одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 1917-1921 років. Юні захисники УНР зупинили наступ переважаючих сил ворога на декілька днів. Це дало змогу українцям підписати Брестський мирний договір із країнами Четверного Союзу. Він означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин. Події Української революції засвідчили – державність без армії неможлива. Сміливість та жертовність крутянців зробили їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України. Після здобуття Україною незалежності подвиг героїв Крут зайняв гідне місце в пантеоні національної слави, став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність. На державному рівні цей день почали відзначати з 2003 року. Щорічне вшанування пам'яті героїв Крут закріплено у постанові ВРУ від 16 травня 2013 року. День пам'яті – 29 січня. З цієї нагоди у Дніпрі небайдужі містяни поклали квіти до пам'ятника Яворницькому. Ми повинні пам'ятати своїх героїв, які боролися і загинули за честь та незалежність України. І якщо ми будемо забувати таких людей, то навіщо взагалі тоді щось створювати, якось щось робити для нашої країни?